імені вчителів щиро вітаємо з Днем Святого Миколая. Це свято було святом чудес для наших вихованців. Нехай чудеса завітають до кожної оселі та до кожного серця малюка і свідомого українця. Бажаємо наснаги і здійснення ваших мрій. Діти, а про що ви мрієте? Я мрію відкрити нову планету. Я мрію дістати суперсилу і стати супергероєм. Я мрію потрапити на казковий бал в сукні принцеси. Любий святий Миколаю, ми віримо, що чудеса можливі. Ми чекаємо на тебе. Бажаємо добра всім дітям України! Я люблю моє рідне місто Київ, Золоті Ворота, Хрещатик, Андріївський узвіз, Софію. Я мрію, щоб Київ розквітав, щоб з'явилися нові музичні школи та творчі студії. Я мрію про нові можливості для кожного кияна. Кожен з нас не знає, що буде завтра. Ще рік тому я не здогадувався, що навчатимусь у столиці України, адже всі попередні роки я провів на Луганщині. Моя мрія, щоб моя держава була вільною і незалежною. Мрію навчатися в університеті Шевченка і подалі допомагати своїй державі. Вітаю вас з новорічними святами. Бажаю здійснення ваших мрій. Вітаємо захисників нашої України зі святом. Бажаємо вам тепла і миру. Ми вдячні за ваш подвиг. Повертайтеся з перемогою. Дім там, де на тебе чекають. Все буде добре. Найбільша мрія нашої творчої родини – це мир на українській землі. Хай кожна дитина росте щасливою і має можливість розвивати свої таланти. Хай кожен пишається тим, що він українець і береже нашу рідну українську культуру, співочу українську мову і колоритні українські традиції. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам і добра!